Поймите, пока вот такая философия у нас в стране, у нас страна разная. Да, у нас кто-то категорически поддерживает какие-то вещи, кто-то скажет, правильно поехал этот певец там петь и выступать, кто-то скажет, неправильно. Но нельзя к этому относиться однозначно, категорично, потому что иначе мы с вами никогда не создадим и не найдем, что нас объединяет. Потому что страна наша разная. Я, например, не хочу с вами объединяться. Я хочу, чтобы вы перестали існувати. Я не предлагаю вам объединяться, лично вам. Вы не поняли. Я хочу, щоб ви, члени вашої фракції, ті люди, які вас підтримують, щоб вони пошвидше уїхали в Ерефію і більше сюди ніколи не поверталися. Нам не потрібно об'єднуватися, нам потрібно роз'єднуватися. Ви розумієте, що от з такою філософією вже Крим уїхав. Сейчас мы не можем вернуть себе Донбасс пока что, по крайней мере. Вот с такой философией. Мы уедем, может быть, такие как округ, который я представляю, только мы уедем со своими территориями. Вас это совсем не смущает? Что останется? Киевская область, и вы будете ее руководить? Вы больше никогда не уедете ни с какими территориями. От вам доведеться уїхати, якщо ви виживете. Але території – ні. Ви мені вражаєте? Українці вже довели, що вже тепер жодного квадратного метра своєї території вони не готові уступати без дуже кровопролитної війни. Без дуже багатьох жертв з боку загарбника. І це ми доводимо вже останні два роки. Так, початок війни був невдалий. Тому що ваші кремлівські хазії скористалися тим, що Україна була в нокдауні в цей момент. Але тепер ми вже встали на ноги. Кремлівських хазіїв. От ви самі працюєте на Крим. Чого ви ко мені апелюєте, що мої кремлівські хазії там і так далі? Тому що це ви довели до того, що сьогодні потеряно у нас території, тому що сьогодні курс такий, тому що люди уїжджають з країни. А ви далі продовжуєте цю філософію. Це ви, злобно нардєпствуючий громадянин, говорите мені, цивільній особі, яка жодного дня не було у влади, що я вас довів? Ой, Боже мій. Це ви нас довели. А, ми довели. Да, це ви довели. Ви, влада, ви, на жаль, маєте можливість приймати ці закони. Ви, на жаль, маєте можливість депутатського місця шкодити цій країні. Ви, на жаль, б'єте в спину нашим хоробрим воїнам на передовій. Ви все це робите. Ви розкрадаєте цю країну. Ви державний службовець першого рангу. Тобто міністерського рангу. І ви говорите, що... Ви не несете за все це відповідальності? Ви прямо відповідальна людина, і ви будете за це відповідати. Я сказав про вас конкретно. А в першу чергу ви будете відповідати за те, що являєтеся поплічником окупантів. Да ви що?